Соковиті, солодкі та з присмаком літа. Сьогодні, 3 серпня, в усьому світі відзначають День кавуна. Цьогоріч в Україні сезон червоної ягоди розпочався декілька тижнів тому. Однак ціни кусаються. Проте любителів баштанових це не зупиняє. Вони активно штурмують прилавки магазинів та ринків, аби вполювати кавунчика. Однак спеціалісти зазначають, смугастого буде не так багато, як до повномасштабного вторгнення. А херсонськими кавунами посмакувати українці зможуть тільки після перемоги та повного розмінування території. Звідки везуть цьогоріч смугання та скільки доведеться викласти з гаманця – далі в сюжеті. Сезон кавунів у самому розпалі. Сотні багряних, стиглих смуганів на одному з місцевих ринків чекають на дніпрян, які так скучили за сезонним смаколиком. Пані Тетяна продає любимівський баштан. Все, каже, вирощене власноруч та з любов'ю. Великі, солодші, менші, ніж вони більше годяться для засолки, да, от, щоб для консервування. От. А великі кавуни, вони дуже смачні, дуже солодкі. А ще Тетяна ділиться лайфхаком, як убрати кавун до столу. Оце в нас буде кавуничка, бо п'ятнишко тут таке величеньке, бачите, кругленьке. О, а оце, зараз будемо шукати, а оце з маленькою цяточкою, це буде кавунчик. Кавуничка завжди солодша. Просуваємось рядами далі. Тут вже продають переважно з Одещини. Та й асортимент багатше. Продавці зазначають, є з чого обрати. Це новий сорт, такого в Україні рідка, дуже сладка, хороша, кістечками. Тут є жовтий і красний, без кістечки. Білий кавун привозять з Нікопольщини. Вартує 55 гривень за кілограм. Ціна ж на смугастий – 30 гривень за кіло. Цьогоріч фермери вирощують також чорні та жовті кавуни без кісточок. Поласувати жовтим смаколиком вирішила і дніпрянка Тетяна. Я купила за яку ціну? 55 гривень кіло. Скільки вам обійшлося? 130 гривень. Чи не дорого це для вас? Ну, середня ціна. А от Володимир знає, як не прогадати та обрати ласий кавун. Стукаю, в руках зжимаю, щоб тріщав немножко. А де він який? Він солодкий, так? Звісно, бо подається солодкий. В основному солодкий. У супермаркетах баштанові з Турції, Румунії та Єгипту. Є і звичайні кавуни, і без кісточок. Ціни трохи нижче – від 25 гривень за кілограм. Проте для багатьох ціна не так важлива. Обирають тільки українського виробництва. Ну, якщо брати турецькі, я їв в Турції, вони вкусні. А к нам привозять, я впевнений, що не зовсім спілі. Вони в дорозі повинні доспіти. А коли вони доспівають не на полі, а в дорозі, вони в будь-якому випадку не сладкі. Однак спеціалісти зазначають, цього сезону смугастого буде не так багато, як до повномасштабного вторгнення. А херсонськими кавунами посмакувати українці зможуть взагалі тільки після перемоги та повного розмінування території. До війни Херсонщина вирощувала 35-40% всіх баштанних культур України. Цьогоріч на деокупованих територіях зможуть зібрати лише 6 тисяч тонн кавунів. Пропозиція кавунів наразі збільшується майже щоденно на ринку. І пік сезону ми очікуємо десь на середину серпня. Це все йде за календарним графіком, і ціни ще можуть просідати, але для покупців, щоб вони розраховували на дуже низькі ціни цього сезону, вони не будуть низькими. Дієтологи запевняють, кавун корисний для здоров'я, втамовує спрагу, містить багато клітковини та вітамінів В і С. А ще у складі цитрулін, що сприяє профілактиці онкозахворювань та цукрового діабету. А ще спеціалісти радять звертати увагу на натуральність продукту. Коли поверхня на розрізі буде така цукрова, бугриста, тьмяна, ото гарний кавун. Якщо воно гладке, блискуче, то там може бути більша кількість нітратів. Також важливо дивитися, щоб не було дуже багато білих таких ниточок, перетинок. Херсонських кавунів на столі вам бажають Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».